Для захисту державного кордону, зокрема і від ворожих ДРГ, у північній операційній зоні, до якої належить Сумщина, створені контрдиверсійні резерви. Цілодобово на охороні державного кордону перебувають прикордонники, які підсилені бійцями територіальної оборони. Контрдиверсійні резерви постійно тренуються та підвищують свій рівень навченості та готовності до реагування у разі намагань противника застосувати ворожу силу. Ми робимо все для того, щоб державний кордон України був міцним.